my, would you look at these? Та ти що? На 13-й день якась жінка прибігла. Ендо, Галій, Полетрон. Ну дякую, не знаю хто ти, але дякую, виберіть, каже. Давай, Галій. У мене його все одно майже нема. Що ж, вітаю, шановні. Хто тут, я щось робив? Я щось робив. Ага. Отримати. Тик. Давай. Спорядження. Дайте мені. Тіню є уярмленого штурмовика. А в мене тепер буде фазова. Я от не знаю, вони... Хто з них сильніший? Так, у мене 13 цих ще. Нічого більше. Зчити мультитул. Це рибалити. Згадав. Тик. Сім. Сім салабім. Крадькома до жертви. Лікує. Може підняти, я не знаю. Бо вона там відкисає доволі швидко. Давай. Так. Давай, по разочку. У цьому куточку. Опа. Підкращимо. Так. Ти у нас оце давай обов'язково. Може я хоч якось її підхилюю. Бо там ті проценти щось маленько. І ось це давай. Тик. Тридцять відсотків. 18. Малувато. 18. Ну, в принципі. Так, все те ж саме. Добре. Ніхто нічого. Себель коханого. У мене ж такого нема. Я не бачу. Вороги. Після важкого призиву... А, це херня. Тик. Може щось переробити, я не знаю. Наче все-таки потрібне. Хіба що знімати і щось прокачувати окремо? Ну, я хз, чесно кажучи. Тікс, ці у нас після останнього заходу. Ага, 4. 4, це цікаво. До ймовірної критичної корпусу. Тут же ж корпус бігав. Ура, заражених. Мої припаси. Станчик. Ударна. Ага, впритул. З дробовика в голову. Ну, може і не помітить. Якщо вмре. Так. Критичка. Давай до корпусу. Бо тут корпус гасає. Кунаї. А я йому чогось і забув кидатися. Пий. По барабану, коротше, так. 5. Є 5.
Тикс. Ну давай. Залізний пеніс. На максималку. Опа. Там писав у коментарях, як його? Де він? Друзі, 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 де ви всі? Та бляха-муха, спілкування. Грає Венера Іштар. Ось він писав. Качати якусь місяць і тінчий місяць і щось там. На шаботажі він. Чи доєднатися? Стрива, запросити. Він там это, не міг знайти. А як запросити? Так, волосатий шур в менюшці сидить. Давай, поїхали. Він хотів пограти разом, зараз і пограємо. What? Who are you? Clearly not Corpus. А, ти тут. Так. Я візьму. Он він. Панти колоти, ля. Ля, що мор. Побігли. Тривай, у мене тут. Ага. Як там писати, я вже забув. Йогу, ну побігли. Кажи. Що тут з тебе? О! Якась херота. You found a second cache. My readings indicate one more. Пік. А що ж, да бляха, у мене текст. Де воно? Загін. Так, яка... Ой, господи. Трохи не... О, стрива, можна так закликати? А, показати тільки. Не знаю, як запросити у клан. Так. Короче, немає тут в мене такої функції. Я тут підлутаюся трошки. Пік. Ух ти. А це що було? А мене? Я думав, то портал кудись. А ну. І то ти. Так нечесно. Включіть. Де воно? О. Це просто спецефект. Загубив агоні. Каже, шукай таємничі приколи.
Так. Щоб я і знайшов якісь таємничі, це я не знаю, що має трапитись. Хіба що об них спотикнуся. Так, тут чувачка якогось врятував він. Все. Таємниць не знайдено. Тік. Там я був, тут зачинено. Тут нічого нема. Капець, тут можна блукати, я в ахері. Немає, каже. Іди гуляй. Він, мабуть, звідти прийшов. Я так розумію. Тихо ти, тихо. Жахає мене капець своєю відрижкою. Так, ну він тут все підлутав тут відкрито. Тік. Тут я... Ага, тут я був. Тут я був, тут я був, тут я був. Очку краду. Тік. Тік. Вимикаємо. Усе тут зруйнував, полутав. Тільки бігай, збирай після нього. Куди каже? Ну окей. Тут не був. Не знаю, які таємниці у них, як вони виглядають. Тому мені важко щось знайти. Спованки корпусу. Дерлін, Дерлін, це Толя. Ех, давай я сам. Не виходить. Так, там він був. І тут був. Та що ти поробиш? Усюди він полазив, а? Роза людина. О, якась приколюха. А, просто так. Ікс. Нічого нема. Нема. Кажу. Це ламається, окей. Я знайшов таємний прохід. А, о. Ох і таємний. Він тут всіх побував вже. Тік. Тут теж всіх бив. Там смоляли. Є хто? Куди він дівся? Так, рука тут. Yeah.
5 втыкаю. Ага. Хтось знайшов. Може я, може він, не знаю. Хвилин. Так. Собачка усіх доїла. Ну, в сенсі не доїла, а дохавала. Тік. Що у вас тут ще цікавого? Ух ти, там літаки літять. Ей, а подивитись. Не влучив. А в мене нічого нема. Я не знаю, де це береть. Там униз можна було. Чи не можна, я не знаю. Так, а ну. Тут теж. До речі. Я ж ними не користувався, на треба ж хоч якось. Ага, звідси. Це, мабуть, він і відкривав. Ти що, ще живий? Пік. Все? Та нам не на вихід. Хоч підкачаю трохи. Ух ти. Красиво. Магазин зброї знайшов. Нічого собі. Ну він тут до мене вже побував, я бачу. Чи ні? Тік. Ти шо, ти шо? Прикольно. Класні у них бази, а? Глянь, які тут свали. Опа. Це фальон. О, прилетів. І полетів. Тик. Не сюди. Та де він там? Так, стривай. Я щось заблукав. Ага. Не той поверх. Бляха-муха. А... Він тут все вже облазив. Куди там? Мабуть, на вихід.
The reactor is going into stasis. Now is your chance to complete this sabotage. Use whatever you can to make sure it never works again. Вставляю. Я тут був, вставляю. Cell extracted. Ох, нифига себе. Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, this will trigger a meltdown. І що мені робити з ним? Destroy the fuel injectors. The reactor has gone critical. Get to extraction immediately. Запульнуло. The ship is experiencing reduced gravity and magnetic anomalies. Точка евакуації. Тик. Ой. Валимо, валимо. З комунизмом. Ой, та де я, блях, я сам себе не бачу. Тут ми були. Ой, там щось бабахнуло. Рятуйте. Help me. Опа. Another job well executed. О, нейродики. Нормально, друга. Ще парочка, я там щось можу скрафтити. Ну, незручний чат писати, насправді. Ей, де де ти? Та бляха. Тікс. Все? Що у нас замітка горить? Оце що таке? Он там от, де ескейп. А. Точно, почати. Давай. Ах, ну окей, потім. Ти серйозно? Моє завдання. Як там? А, о. Ну давай. Що у нас там по заданню? Готов, не готов? Не готов. Це передумав. А ні. Peak. They said it was impossible. Yet such prophetess glory is within our grasp. But the Tenno Utico mentioned. How do you do, Outworlder? My mission is to conserve this region's unique species. You know, before the Corpus drive them to extinction. I'm known as the Business. Так, ну це я вже читав попередній. Biz. I wasn't always about the preservation of life, more the
strategic deletion of it. Так, ну це скіпнути ніяк не можна, ні? The scales still require an occasional adjustment. Head to the Valis if you're looking for some work. Та окей, окей. Тепер куди? О, а ну так можна запросити? Запросити... Не знаю. Спросив... Ага, мені туди. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ця гуляє. Раз, два. Раз, два. Трошки застряг. Ну то почекаємо. О. Ти його тут тексту накатали? Стривай. Щоб я бачив, а то там... О, тихо. Так, а ну хвилинку. А що тут? Грозовичок. По земному. Нормально. Прикольно. Сюди не можна. Хоча туди щось можна. Ті-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Куди потрапити сюди? Завершіть пригоду глаз солярійців. Ну мені увійдіть. Можливо йому треба? А ну дай. Тик. Опа. Тихо. Ага, тут можна пошаритись. Пікс. Ох ти ж, все позаклеювали просто. I was once like you, poor, indebted, lazy. Then the void spoke to me. It said, work. А ну карта. And so I did. Тепло за 9 хвилин, за 8 хвилин. And now, Fortuna, it's your turn. Так, це все, куди можна пошаритись. Work. Десь зник напарник. Опа. Тікер. А ти хто такий? Темно, ладний, гарний і добрий. Ну, я б не сказав.
Тільки за кілометр почав амбіана, і ти зірненько не амбіана. Тож слухай на гостре вушки, я працюю над оплачуванням боргів. Благодійність. Купуєш борт якогось бідолаха пілота, його мізки знімають і спалить усі у виграші. А тепер тримай нашого при собі, гаразд? І коли я прошу про допомогу, ти дивитися в мої невинні блакитні оченята і казатимеш так. Тебе нема оченят. Придбати уживані товари. Уживані. Порохове зобов'язання. Так. Do what you got, huh? А це що? На користувача. Бляха, тут треба мозок зараз напружувати. Я не готовий. Там якісь ресурси, які ми... А, отут в мене все є. Трубомонтажниця. Три родичі має на-на-на-на. І що це буде? Terrible choice to have to make. Робити жахливий вибір. Стягувати називає на-на-на-на. Ми... А коли ти... І що це мені дасть? Я хз, ну... А що воно дає? Давай це... Що це таке? Недостатньо коштів якихось. Яких? А, точно. А, у мене ні на що не вистачає. There's no shame in giving what you can when you can. На репутацію. What is it you have for us, Stardust? Все. Something else? Check back in a little bit. New merchandise all the time. All the damn time. Yahoo! Ну, зараз там побалакає теж, подивиться. І підемо. Час, в принципі, є. Нормально. Відіть в долину куль. Тю-дю-дюч, тю-дю-дю-дю-дюч. О! Нас розділило. А що це у мене на шиї висить? Що за херота? Не зрозумів. I prefer to get your hands dirty. Send a message. Надіслав. I've learned that the head of the Corpus Repo squad has made a hit list of indebted soldiers. Боржники, солярійці, окей. Before his goons can do their thing. I've got a K-bomb with his name on it. Бомбочку підкласти, це я можу. Під двері. That's not what we discussed. Wait. There's a repo list? Who's on it? Усі твої родичі. Crap. Okay. Fine. But we do this my way. No K-bombs. Had about enough mess for one day. Тобто ніяк. We do this quietly, and maybe, just maybe, Neff doesn't find out. Biz, this isn't the old days. We've got no leverage now. All we can do is try to save our people from getting боротися. Ground up by the bureaucracy. Бумажки заповнювати. People are already getting ground up, UD.
debt on debt, accident by accident, repo by repo. How many even remember actual freedom? Все, добалакали? В мене друг залишився там. Капець. Ах ти ж. Ну, вибачай, тут соло. Я намагався. Але це завдання для одного. Де тут телепорт ваш? Пік. Там же десант полетів. О, до речі, давай цей. До мене. Нам на цю базу? Ну, поперли. Викради список. Не помітно. Непомітно, їх тут ціла купа вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Все? Кранчик. Кого він? Слухай, а може ти за мене і пройдеш, а? А можна угнати? Я хочу такий самокат. Ну він не заспокоїться, він буде тут все гамселити. Давай допоможу. Все. Заспокоївся. Та бляха, перекрутив. І що? Окей. Guts. Biz. This says they're going after your field team today. They're already overdue for a check-in. Outworlder, you need to find my team before Neff's repo squad does. Ага. Знайти как. 400 метрів. Поперли. Всього лише 400 метрів. Тут недалеко. Я знаю коротку дорогу. Ух, там вже й засада. Бачили, а? Приземлилося воно. А ми обійдемо. Де ти там біжиш? They were in debt because they chose the calling of conservation over filling Neff's pockets. Для несеться. It seems like the ти шмаляє кудись. Красунчик. This isn't the whole team. We need more info. Search the bodies. Ага, десь тут. Все? Там когось знайшов. Команда. Де? О, ось тут. О, мінус один. There's something in the buffer. We need to get it decoded before the device fails. Капець, ну все. Accessing buffer. Analyzing. Password. Hello. Buffer. Accessing final transmissions. Come on, final transmissions. Остання передача десь валяється. Я недалеко побіг, а? Може там десь поряд з ними було? Хезе.
Опа. I'm in. Taking a quick look around. Itinerary, patrol log, coordinates, reports, blah blah blah. The survivors are being held nearby, awaiting processing. Yudiko, we don't have long. This is the place. Find them. Not again. Listen, Sparky. I need you to get in there and get our people back. And you don't need to be nice about it. А ты шо? Тебе скільки раз казали? Поперед. Гаситися. Уху! Шо? Так, десь знизу. Так, мишка де? Шо? Не зрозумів приколу. Шо таке? Ай! Ох, ніхера собі! Десан! Нормально розвалили. Сука така! Ох ти ж! Ой! Руби їх! Мене підіймає чи що? Наче ні. Серйозно? Турельки ще, господи, я їх і не помітив. Так, так, так. Hanno, did you think I didn't notice your little heist earlier? Quite a stunt you pulled with that young... What was his name? Thursby. Oh no. Hanno, you have to get back here before they get to him. До кого до нього? Поїхали. Свердло. Hey, fellas. That was me. Nah, you just missed a beat. No, I didn't do nothing. You don't understand. Stop. Stop. Йому там в рота надавали. Давай сюди. Капець. О, повлітала шмоту. І погнать, сука, і поїхала далі. Будує щось. Ой. Хто? Ай-яй-яй. Собачка вбила, добре. Так, і що мені показує? Ой.
вломав. Так, скривай. Я заберу. Що воно робить? Ох, ніх! Охереть можна. Вони тут безкінечні чи що? Сюди, кажу. Ну, пішли. Не зрозуміло тільки, для чого ті сині приколи. Уіч-поньк. Ну оця копія, вона прикольна. Ага. Там же десант. Перезарядитися. Бляха, на що я... Окей, давай. Хіра я можу. О! Сраку натер. Так, хвилинку. Кіт десь не тут. Ще летить. Ну, нехай. Чи обходити треба? Десь там. Давай. Тут по воді не побігаєш. Не Ісус Христос, що поробиш? Пік. Де у вас вхід? От що це за прикол? І не використовується ніяк. Та бляха-муха. Він не забіг. Все? Окей. Що надавали? Лють. Стан. Захист. Критика. Холод. А, ну все стандартне, коротше. Термошлак якийсь. Не зрозумів прикола. Мали захищати. Він розірваний на шматки. Now he's in pieces. The medic's not sure if they can stabilize him with. Нащо ви його мучаєте? So much missing. А, я винен знову. Was a mistake. And you get involved. Why did I listen to Biz? Maybe it's not too late to impress Neff before his big unveiling. Appeal to his mercy. Show him what we can do. Get topside. I'll fill you in. Ти... Я не знаю, чесно. Нема в мене слів на тебе, жінко. Що тобі сказати? Усьому винні. Окей. І знов сюди. Ну оцей Тенно, який викликається, він прикольний, мені подобається. Махається, рубається, скілами юзається, треба буде ще заказати. Прикольна штука. Neff's pushing ahead with activating that coolant tower, but it's not ready. My engineers need a mineral, amorast. To counter the inevitable heat cascade. Мені покопати. I've marked an excavation site where you should find some. Bring it back, and maybe we stop the entire Valis from being bathed in slag. Вона мене вкурвлює, не знаю. Я б таки, щоб їздав оцим от корпусом, і нахер воно мені треба.
Куди? Ого. Що, хворі? Давай. Бляха, там обличчя нема нічого. Чого вийшли? Амараст? Не розумієш, що нічого не можеш зробити, щоб задобрити нефа. Ай, бляха мене. Що більше даватимеш, то більше він братиме. Логічно. Колбіон, то люди можуть постраждати, але якщо дамо страху падати нас, то так буде гірше. Я бачив Юдико, я не бачив за роки back there. Фортуна needs that Юдико back. Глаз солярійця. Тік. Стривай. Дай мені хлопця мого. Одразу на. Агресивний чорт. У мене навчився. Пік. Ханавин просто одразу їх там. Все? Де батарейка? Він їх просто у повітрі мов не шандарахав. Капець він їх гасить, я не знаю, я не встигаю за ним. Собака вбив. Я тут зайвий, хлопці, ви не самі можете якось, я не знаю. Де ти там? Просто порубав. Де тут? Ось воно. Вистачить? Я в ахері, як він там втигає усіх гавселих. Ай! Дістатися вежі. Ви всіх допинали? Соліт, завтра буде показ для гостей, а ви досі не завершили питу вежі охолоджувача. Невже ви не маєте достатньо віри? Виробничий запуск. Рада знатиму, що це Янеф Аньйо з Всеславу Орокінів. Хто такі Орокіни? Неф буде тригер хіт каскад, якщо він бутить цю кулет тавер up without the Amarast. Він буде get us all killed. Hurry! Туди, каш. Ну окей. На пришвидшенні. Опа. Ніхера я можу. Чому не працює? Полагодь. Дійсно, чому воно не працює? Я в шоці. Бляха, ну телепортом не скористаєшся. Куди ж його не перекидає до тебе? Де я заблукав вже, а? Запізнилися. Come back to Fortuna, Tenno. Solaris.
This disaster is your bumbling. Present me your floor boss. I am floor boss Unico FB9. I take responsibility for this. О, господи. Finally, one of you shows some backbone. Floor boss, select 50 workers of low efficiency and have them in front of Fortuna for repo. Their upgrades I shall bequeath to Solaris of greater efficiency. And for the failures, brain shelving. Make your list. You have one orbit hour. І що ти мені скажеш тепер, Юдико? Юдико! You're not going through with this! Not now, Biff! Вау! Ти транспортом переїхало! Капець! Вас тут не забагато. Де я заліз? І? Туди. Ага, що там у нас? Турелька. Так, це ми відкривали, тільки в іншому місці. 700 метрів туди. Та заблиш на нього. О! Хто там шмаляє? Все, поперли, нахер. Бо це буде безкінечно. О, ще один. Я поки її коли-небудь винесу. А, ти що? Скопит дало. Нормально мені так двома ногами в лице. Це хтось вмер по дорозі. Це, мабуть, добувати треба камешки. Ну я так розумію. Хана, я швидкий. Мені ще колеса якісь. Ех, майже добіг. Оце, навіщо цей прикол? Ех. Зайди, ні? Ну зайди, не хоче. Шкода, що вони так відміняються. Ну нічого. Якщо є РС, я можу ще закажу таких. Вони прикольні. Чи можна поставити такого, як тобі треба. Вузлик тепи. Так, холодна. Ну, в принципі, все те ж саме. Якусь хірату назбирав. Термічний лазер-убивця. Видобути із серво-риби убивиця? Серйозно? Я в ахері. Так, давай. Then the void spoke to me. It said, work harder. And so I did.
I earned what I have. And now, Fortuna, нехай так буде. It's your turn. Пік. Я, ага, бачу. Знов я крайній. Кажи, давай. Я тебе втащу просто. Відтоді, як не знищив Солярську єдність, убив мої друзі, я залишив на одному. Заяболити прохожих. Thought it was the only way to keep people safe. It's not working. Ага. Biz is right. Someone needs to say something. Do something. Listen, you don't have to help. You can leave Fortuna and never come back. Та я б з радістю. This isn't your fight. But, Sparky, Ness massing his troops outside our doors. And you're the only thing standing between us and bloody oblivion. І що ти хочеш? Ну окей, давай, я допоможу. Knew I could trust you. Take this. There's a present in there for the mocking taxman. Ага. Why don't you deliver it to them? Ну, посильний так посильний. То покопай, то повбивай, то принеси. Ой, господи, що ви за нари? Так же ж було, ні? Ну, нехай так. Знову на... Та ви за... задовбали мене. Бляха-муха. Так, ага. Давай, відповів, бо зараз потім на якісь квести пошуть знову. Що я хотів? А чого там щось сине бігає по карті? Не зрозумів приколу. А, це так показані ці все гравці. Я думаю, що це за союзник там носиться. А не просто усіх підряд гравці так показують. Окей. Так. Дайте подумати. Теж пішов у стінку прямо. От магія. Так, тоді, мабуть, я на цьому моменті завершу, тому що мені зараз знову там будуть ганяти по цій пустелі холодній. Самотужки. І скільки воно ще продлиться, я не знаю, тому... Так. Продовжу я у наступній серії. Дякую, бляха-буха, забув, як звати. Де він? Ти-ти-ти-ти-ти-та... Осьо. Алканавтус. Щоб пограли трошки. Далі мене просто не пустило, тому що в мене цей... соло-гейм. Саванор. З коментарів. Я не пам'ятаю... Не знаю, як там в коментарях у тебе. Ти хоч якось там маякни. Це ти, не ти. Давай, я тобі покажу, хто ти, а ти скажеш, це ти чи не ти. Десятирічна підтримка. Ого. А що ми такі модні? Це з якогось Діабло, я не знаю. Зафармив якогось там сетику. Легендарний страх. Троє за гра страху, капець. А ну чисто. Понтами мірятися будете? Та ви що? Ні, ну ти задрот, що я можу сказати? Награно часу 79 днів. О, нормально. Капець. Давай. Мені що, шкода чи що?
Воно ж не за гроші. Чи за гроші? Мене два забрали. Мені казали, що я потратив на прискорення. Я не вірю, це хтось з вас крав. О, треба ж допройтись. Бо я тоді не пішов тому, що з напарником був. А зараз я вже сам, тому треба. Запускайте, я вже готовий. Майже. You have proven your skills with weapons, Tenno. But what of your endurance? Can you survive this onslaught? А чому ні? До закінчення відліку. Ай! І все? Серйозно? Просто бігати от це і все? Ще хвилинку побігати. І що? Ну, таке собі випробування, чесно кажучи. Для виряду. Окей. Так, 50 О, стривай. Вона мені до чогось була, здається, потрібна. У мене тепер там постійно буде це висіти? Надпис. Знизу. Так, від Лотоса. Табличка «Новачок». Новачок. Не треба нам новачків. Це у нас там є такий старий диктатор, він новачком розважається. Текс. Тю-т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 ю
перехід покинути. Треба подивитися, на що я там хотів витратити таке, бо в мене його не було. А на щось він був треба. Так, тут нічого. Ех, залишились тільки такі. Тут трохи не назбирав. Марс, Юпітер, Сидні. Ну потім дозбираю, у мене ще є парочка, здається, цих. Тю-дю-дюм. Не сюди, точно не сюди. Може сюди? Гаруда Прайм. О! Ось воно, точно. Тепер я згадав. Так, більше нічого? Здається, нічого більше. Тоді, на цьому моменті, дякую за перегляд, за те, що пограли, там хто писав вам теж. Що мені оце за параша на шиї висить? Що за херота? Хто знає? Оце от рожева кулька. Наче ж не було. Ну нехай, хай поки висить. А на цьому моменті я прощаюся.
Дякую за перегляд. Побачу в наступній серії.